Після того, як стало відомо, що в Єгипті акула з'їла росіянина, українці не оминули увагою цю новину. Наші журналісти зібрали реакцію користувачів соцмереж. В мережі підозрюють, що акулою був Кирило Буданов. Щоправда, в якому саме амплуа, поки невідомо. В Україні є лише два справжніх союзника – єгипетська акула та містер Сидр, що отруїв майже сотню росіян. Вікіпедія додала нову битву, де український хижак переміг славного русского. Дякуємо єгипетським партнерам за нову біологічну зброю. Сподіваємось, бідна рибка не отруїлася кремлівським фастфудом, бо кажуть, що там готують не дуже. Навіть риби вже знають, що треба робити з окупантами, а ООН ніяк не вирішить. За неофіційними даними, акула була завербована головним управлінням розвідки. Бабуся скинула фотку у Viber зі святом. В ЗСУ створюють нову бригаду. Вже розробили шеврони батальйону.